Друзі, вітаю усіх. Хочу поговорити з вами про ту величезну проблему, яку сьогодні має наша країна це пожежі. Пожежі на Чернігівщині, пожежі в Київській області, в Чорнобильській зоні, на Житомирщині. В першу чергу хочу дякую всім нашим рятувальникам і пожежникам, які цілодобово, цілодобово і день, і ніч роблять усе для того, щоб зупинити це варварство. Коні ті подонки, які палять траву чи спеціально підпалюють, бо я думаю, що все-таки це і в тому числі і робота спецслужб провокації для того, щоб в країні дестабілізувати ситуацію. І навмисно беруть, підпалюють нашу природу і в Чорнобильській зоні. Але що, що найважливіше? Оці пожежі показали насправді наскільки важливо оснащення наших рятувальників і пожежною технікою, і засобами захисту, і заробітною платою достойною, і житлом. Я хочу вам нагадати, що за останні п'ять років наша команда радикальної партії вибивала в державному бюджеті. Сотні мільйонів гривень на придбання нової пожежної техніки. Згадайте, як, як мої опоненти вигадували всякі казки, розказували, що це я для себе вибиваю. Що цей уладані завод це мій особистий завод, що я там якісь откати получаю І ще всяку, всяку хріновину. А насправді я це вибивав гроші на пожежну нову техніку з однієї причини. Щоб сьогодні, коли треба рятувати країну і гасити пожежі, щоб нашим героїчним е, рятувальникам було чим гасити ті пожежі, у нас абсолютно зношений парк пожежно-рятувальної техніки. Більше двох тисяч одиниць треба міняти кожен рік, тому що вони ще за царя гороха будувалася та пожежна техніка. І коли наступає пожежа, то або немає на чому їхати. Або немає чим заправити, або із найближчого цього колодязя чи озера відрами тягають ту воду, щоб загасити пожежу. І зрозуміло, що потім не встигають, і хати горять, і тисячі гектарів лісів горять і так далі, бо немає на чому їздити. От чому я весь цей час добивався, щоб наші пожежники мали всю цю нову пожежну техніку. Ну і безумовно, у цій історії є особисте. Це я вперше, можливо, вам розкажу. Оцей Ладинський завод пожежної техніки на Чернігівщині, він знаходиться по дорозі із Прилук до Варви. Я в інтернаті навчався в Прилуцькому районі в Яблонівці, а у Варві жила моя мама. Це там 33 кілометри від Прилук Варва. І кожен раз, коли я їхав там на канікули, чи на зимові, чи на літні, із інтернату, із Яблунівки у Варву, я завжди їхав через цей Ладен. І це в мене дитячі спогади, коли цей чудовий величезний завод. А тоді було два таких в Радянському Союзі: один у Ладані і один десь в Росії, по-моєму, у Красноярську чи де. І це мої дитячі спогади. Коли я їду, стоять по дорозі ці десятки яскравих, червоних виготовлених автомобілів пожежних. Коли люди туди йдуть, працюють, і весь Ладан, і весь Прилузький район жив і на цьому пожежному підприємстві. А потім пам'ятаю 90-ті, коли я їхав із Києва, маму провідувати Варву. Бо вже з 90 року я живу в Києві, їхав із Києва провідувати мамою і вару і приїжджав той самий Ладенський завод. І я бачив, яка там була пустеля, вибиті вікна, машин, уже, зрозуміло, не було ніяких. І завод спочатку якісь там каструлі робив, ще щось робив, а потім взагалі зупинився. І коли я їхав і бачив цю розбиту величезну виробництво, у мене серце кров'ю обливалося. Тому що ви ж знаєте, що дитячі спогади вони найяскравіші. І Я пам'ятав із свого дитинства, як я їхав і бачив той чудовий завод, а потім бачив 90 ті як він був розвалений. І я сам собі десь у душі сказав, що я зроблю все, щоб відновити роботу цього підприємства. Тому що для мене це підприємство це мої найяскравіші дитячі спогади. І на моїй дорозі, десь у 2005 році, зустрівся Олега Вір'янов, з яким ми спочатку посварилися, пам'ятаю, під час першої зустрічі. А потім, оце вже 15 років товаришуємо. І колись він прийшов до мене з ідеєю, як зробити, бо я йому сказав, а він теж із Прилука ліг. Кажу: Олег, що як ми можемо зробити, щоб відновити цей ладенський завод? Розказав йому про свої дитячі спогади, про свої враження, про свою ностальгію. І кажу, Авірянов, давай, ти ж там містий, помагай, давай зробимо все, що я можу зробити як депутат, щоб відновити цей пожежний завод. І от за 10 років Авір'янов його відновив. Авір'янов разом із колективом. Сьогодні там працює тисяча людей. Тисяча людей. Вони поверталися, коли в 90-ті завод розбомбили. Вони поїхали в Москву, в Росію, куди завгодно. А сьогодні вони вернулись і працюють тут в Україні. Цей завод минулого року заплатив майже 100 мільйонів гривень податків. Це Ладан, селище в район в районі, в Прилуцькому районі. От якби у нас у кожному селищі було по такому заводу, і щоб такі підприємства платили в кожному районі хоча б по 100 мільйонів податків, уявіть собі, як би жила країна. І не треба нам би було ніяких кредитів Міжнародного валютного фонду, нічого не треба було б. Тому що тисячі мільйони людей мали б роботу, мали б зарплату, підприємства платили б податки і була б щаслива Україна. І тому я вважаю, що це відновлення Ладанського заводу поштехніки – це взагалі приклад. Як має бути відновлена країна і з будівництва не розвалювати, а будувати? созідати, а не засирати. І я горжуся тим, що всі ці роки я скільки міг допомагав для того, щоб Ладинський завод поштехніки відновив свою славу. Не було б сьогодні цього заводу, щоб ми купували. Ми б купували німецьке, білоруське, корейське, китайське і ще що-небудь. І давали б робочі місця німцям, білорусам, китайцям, корейцям, а наші України б їздили десь по закордонах українці шукати, де працювати. Тому я вважаю, що це супер, коли в нас працюють підприємства. Чим більше в Україні буде підприємств, тим менше буде безробітних, тим менше буде бідності, і тим менше буде залежності, зовнішньої залежності. Тому я дякую колективу заводу. Я знаю, що зараз вони на карантині, але е, там дасть Бог скоро знову у них буде робота, і вони, вони будуть виготовляти свою чудову конкурентну техніку, яка може скласти е, конкуренцію будь-яким світовим зразкам. І наші люди, мої земляки та Чернівці, матимуть роботу. А наші рятувальники будуть мати чудову техніку, щоб часно приїжджати, гасити. Пожежі рятувати житло людей, життя людей, ліси наші, природу нашу рятувати. Тому це дуже дуже важливо, коли ми підтримуємо своїх. Робимо свою техніку, забезпечуємо своєю технікою наші можливості внутрішні. І, взагалі, я вам хочу сказати, що ключ до успіху України це відновлення, реанімація нашого внутрішнього ринку і споживання. У нас величезний європейський ринок, у нас величезні можливості, які ми маємо використовувати свої. І не імпорт сюди завозить, а створювати в Україні підприємства, і щоб люди, головне, мали роботу. Тому що обіцяє там мільйони нових робочих місць. Нинішня влада, ця зелені е, туївні. Бінокль треба взяти такий підзорну трубу, е, щоб е, знайти хоч одне ново, нове робоче місце, яке створене. Зате ми бачимо сотні тисяч знищених ними робочих місць уже при цій владі. І тому, коли нам вішають лапшу на вуха про реформи, про те, про все як усе добре в країні. Я вважаю, що критерії Добре в країні чи погано це кількість нових робочих місць. Коли люди втрачають роботу, це означає, що в країні дуже погано. А коли люди отримують роботу, коли люди отримують зарплату, це означає, що в країні добре, що ця країна має шанс на розвиток, на процвітання. Тому що неможливо в країні, де мільйони бідних, подолати бідність і процвітати. Невже такі елементарні речі не доходять? Оті, хто там при владі сидять, ви що, взагалі на голову йобнулись і не розумієте, що завдання будь-якої влади це створювати робочі місця. Створювати робочі місця для своїх людей, а не за наш рахунок для конкурентів за кордоном. Тому е, хочу, щоб всі ви зрозуміли: наша сила у нашій самодостатності, наша сила у е, внутрішніх можливостях. І чим більше в Україні буде таких чудових заводів, як Ладанський завод поштехніки, чим більше вони будуть виготовляти своєї чудової техніки, тим швидше рятувальники приїдуть і нададуть допомогу. І тим менше в Україні горітиме лісів, знищуватиметься природи. Ну і, звісно, треба сажати у тюрму тих, хто пали, підпалюють. Ну, це які треба мати мозги курячі. Щоб брати, підпалювати е, траву, ліс, е, звірів тих нещасних підпалювати. Це, е, я навіть не знаю, як їх назвати. Ну, назвати їх людьми, ну, у них схожі з людьми тільки одна, що вони на двох ногах ходять. А мозгів там людських немає зовсім. Ні серця, ні совісті, ні мозгів немає. Тому що брати виходить, дивлюся, поліція там затримала двох е, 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 уйобків. На мотоциклі їдять і по приколу підпалюють пойму річки в Вірпіні, а потім воно розлазиться, все і ліси палять. Ну, як можна бути ідіотами, щоб не розуміти, яку шкоду ти завдаєш природі? Ну куди її дівати? Тільки або в тюрму, або, взагалі, не знаю. У тій річці, може, притопити, де вони палили. До речі, сьогодні величезна проблема у нас із водою. Зима була малосніжна. Грунтових вод майже немає. Рівень вод і в Дніпрі, і в Десні, і в інших річках дуже дуже низький. І за останні, наверное, 100 років у нас такого не було е маловоддя. Це означає, що будуть і проблеми з врожаєм, і проблеми з рослинністю, які треба е вода, і, наверное, буде стояти питання про обмеження споживання води. Це, звісно, дивно казати, да, Україна, яка має два моря, Азовське, Чорне, Україна, яка має Дніпро, Десну, інші чудові річки. Але у нас реально стоїть проблема е, дефіциту води. І повірте мені, це не проблема цьогорічна лише буде. Я думаю, що це на вже е, на перспективу буде дуже величезна проблема, і вже сьогодні треба думати, як її вирішувати, зокрема, передбачати кошти на е, очищення річок. На розмулення їхнє, тому що вони замулені, вони занехайні, занедбані. На те, щоб меліорацію відновлювати у східних наших і в південних областях, тому що там скоро врожаїв просто не буде. І безумовно це раціональне ставлення до наших водних ресурсів. Людство ми люди як варвари. Ми виснажуємо природу, ми виснажуємо ресурси, ми вбиваємо тваринний світ. Ми все це знищуємо. Бо живемо, знаєте, як один день. Не думаємо про завтра, не думаємо про те, в якому світі наші діти будуть жити, наші онуки, наші правнуки і наступні наші покоління, і яку землю ми їм залишимо. І тому надзвичайно важливо сьогодні робити все, щоб зберегти цей світ. Тому що якщо ми нічого не робитимемо, щоб його зберегти, біорозманірозмаїття, розман... біоресурси, тваринний світ, рослинний світ, це означає, що наші діти його просто не побачать. Уже ми сьогодні не бачимо мінімум 60% тваринного світу за останні 50 років знищено. Ми вже не бачимо живих істот. А що говорити, що буде через 50 років, через 100 років, такими темпами. І тому я вважаю, що це глобальна проблема, який людство має приділити увагу. Я, звичайно, не збираюся складати конкуренції цій греті з Скандинавії. В мене своя робота, у неї своя. Але для кожної людини, яка дбає про майбутнє своїх дітей, своїх онуків, це очевидна проблема, що ми повинні їм залишити світ, хоча б такий, який ми бачили його в дитинстві. Щоб і пташки були, і тваринки були, і природа була, і дерева, і усе інше. Два дні тому відзначали ми день землі це чудове свято, яке дає можливість згадати, на якій унікальній землі ми живемо. Ви знаєте, я часто дивлюся на небо. Я от сідаю і дивлюсь, мені дуже подобається з дитинства, коли на Луганщині, в Лизівці, я лягав на копицю сіна, які ми з зядьвасію скошували. І лягав, дивився в небо і спав прямо на сіні там? І я завжди думав: ну як таке може бути? На небі мільярди мільярди зірок? Як таке може бути, що тільки на нашій планеті є життя? Ну невже на тих мільярдах зірок, які ми бачимо в небі, взагалі немає ніякого життя? І тому, якщо це справді так, хоча я все-таки думаю, що життя десь є, але якщо це справді так, що на тих мільярдах зірок життя немає, крім нашої зірки, крім нашої планети, то це ще один доказ унікальності нашої планети. Що все те, що Господь створив на цій планеті, включно з людиною, це унікальне. І тому брати, знищувати цю унікальність, це означає просто ламати гілку, на якій сидиш, рубати цю гілку. Знищувати цю землю, тому всі оці короновіруси, оці бурі пилові над Києвом. Я в Києві живу 30 років, я ніколи не бачив цієї пилової бурі. Це ж все через що? Вирубують ліси, наживаються, вивозять кругляк з України, нові не насаджують. Потім ми дихаємо отим смогом тією чортівньою, всією тими бурями. Тому висновок один: природа, посилаючи нам всі ці випробування, попереджає нас. Що ми повинні зовсім по-іншому ставитися до неї і до тих можливостей, і до тих ресурсів, які вона нам дає. Бережно ставитися, відновлювати їх, залишати для майбутніх нащадків. Я хочу, щоб кожен з вас про це задумався. Яку країну, не лише нашу країну, яку землю ми залишимо своїм дітям. Тому що ми всі смертні. Ми сьогодні живемо, завтра ми помремо. На жаль, дай Бог, щоб кожен з вас. Жив до 150 років. Але прийде час, коли ми помремо, на якій землі будуть жити наші діти, наші онуки, наші правнуки. Ми всі радіємо, коли в нас народжується дитина чи коли ми стаємо бабусями дідусями. А давайте ми подумаємо, як вони будуть жити через 50 років, в якому світі вони будуть жити, які можливості в них будуть, що вони будуть їсти, яких вони будуть, яку природу будуть бачити, яких тварин будуть бачити. І тому, коли ми хочемо їх добра, ми в першу чергу не повинні знищувати цю планету чудову, на якій ми живемо. Я закликаю, особливо зараз на карантині, коли в нас є можливість зупинитися, подумати і в тому числі про причини, чому ми сидимо на карантині. Я звертаюся до всіх вас подумати над цим. І, можливо, після цього кожен з вас спробує щось зробити добре для цього світу. Посадити квітку, посадити куща, посадити дерево і зробити краще цей світ для себе, для своїх дітей і для нашої планети. Так що, друзі, усього вам найкращого, до зустрічі. Я бажаю вам добра, миру і тримайтеся. Карантин вічно не буде. Все буде нормально. І Головне в найтяжчі випробування. Залишаться людиною. Все буде добре. До зустрічі!